У попередньому відео ми показали, як легко приготувати смачні млинці. Сьогодні ми покажемо, яка начинка найбільш пасуватиме до цього рецепту. Нагадую, якщо вас цікавить кількість інгредієнтів, то вони в описі під відео. Що ж, починаємо приготування. Для початку нарізаємо всі складові, а саме королівські печериці нарізаємо не дуже мілко, тому що під час приготування вони в 2-3 рази зменшаться в об'ємі. Далі подрібнюємо цибулю та чесник дрібним кубиком. Можемо переходити до обсмаження. Пательню розігріваємо, додаємо трішки рослинної олії та смажимо цибулю до золотого кольору. Не гаємо час і паралельно ставимо відварюватись куряче філе. Куряче філе варимо не більше, ніж 20 хвилин. За декілька хвилин до готовності цибулі додаємо часник, солимо та перчимо. Окремо від цибулі, але так само до золотого кольору обсмажуємо і гриби. Залишається тільки нарізати шинку та філе. Також ми взяли копчений бекон, мілко подрібнили та посмажили на мілкому вогні до хрусткої текстури. Він знадобиться для прикраси, яка насиченим смаком доповнює страву. Далі черга зробити сирний соус. В сотейник вливаємо вершки та додаємо 8 шматочків плавкого сиру чеддер.
Солимо та перчимо за смаком. На мілкому вогні доводимо до кипіння, весь час помішуючи. Випаровуємо соус до консистенції рідкої сметани. Коли він охолоне, то стане ще густішим. Також в начинку додаємо трішки зелені, в нашому випадку це петрушка. Змішуємо всі обсмажені складові та начиняємо млинці. Після цього обсмажуємо готовий млинець на пательні до золотої скоринки. Прикрашаємо хрустким беконом та зеленню. Спробуйте зробити за цим рецептом, і це будуть ваші улюблені млинці з начинкою. Напишіть у коментарях, чи сподобалось вам. Підписуйтесь на канал та не забувайте тиснути на дзвіночок. Усім смачного!